Мільйонні інвестиції на реалізацію проєктів у сфері цифрових технологій. Українських розробників запрошують долучитися до програми ЄС «Цифрова Європа». Пропонують проводити цифровізацію різних галузей економіки та суспільного життя. Хто та на яких умовах може приєднатися до програми і над якими задачами вже працюють фахівці, Ніна Коломієць розкаже. Долучити штучний інтелект до розробки нових технологій і продуктів, взяти участь у створенні суперкомп'ютера, наблизитися до єдиного цифрового ринку ЄС. Єврокомісія дає 6 мільярдів євро на фінансування розробок, до яких запрошують доєднатися, зокрема, й українських фахівців. У нас просто є можливість долучитися і стати частиною тих консорціумів, які будуть отримувати фінансування з цих 6 мільярдів євро. Основна вимога – це 50% співфінансування. Тобто 50% на реалізацію проекту сплачується з коштів Європейської комісії, решту 50% це мають покрити учасники проекту. Звичайно, це можуть бути донорські кошти. Частиною програми «Цифрова Європа» Україна стала рік тому і вже має успішний досвід співпраці з іноземними колегами. Наші фахівці, зокрема, працюють над створенням європейського цифрового гаманця, своєрідного аналогу української дії, яким у майбутньому користуватимуться громадяни країн ЄС. Є різні напрями, наприклад, створення геному європейців. Тобто це база даних, яка буде містити геном людей. Європейців, 500 тисяч людей мають це пройти, і зараз от є конкурс, якому можуть брати участь лікарні, там IT-компанії, які розроблять певне сховище онлайн і реалізують цю програму. Тобто є доволі цікаві напрями перспективні, трендові, яких ще в Україні, в принципі, не було. В Україні вже розпочав роботу національний контактний пункт програми ЄС «Цифрова Європа» на базі офісу з розвитку підприємництва та експорту, де можна отримати консультацію щодо участі у програмі. Додаткова інформація є на порталі «Дія Бізнес». Ніна Коломієць, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».